Збереження ресурсів, води та любов до тварин. У центрі Львова відкрили спеціальну фотовиставку, аби привернути увагу містян до проблем екології і таким чином спонукати людей бути свідомими у питанні поводження з відходами, водними ресурсами та чотирилапами. Організатори акцентують, що ці стенди насамперед були розраховані на молодь, бо саме від них залежить екологічне майбутнє країни. Виставка інтерактивна і фактично за QR-кодами, які розміщені під світлинами, ви можете побачити іншу сторону реальності, негативні моменти, те, що може трапитися або вже трапилося через зміни клімату, через буревії, через неправильне поводження з відходами. Ставлення до довкілля, ставлення до тварин, відповідальність, ставлення до водойм. В нас змінюється, якщо ми бачимо, що там відбувається не те, що ми уявляємо в наших там мріях, в нашому ідеальному світі. Тому ця виставка дає можливість, власне, зануритися і побачити іншу сторону ситуації. Розповіли й про роботу компостувальної станції органічних відходів, яку відкрили минулого року. Посадовці розповіли, що від початку її роботи люди стали активно долучатися до здачі органіки. Також робітники станції співпрацюють із закладами харчування задля забору сміття. Наразі на цьому компостувальному майданчику переробили вже понад 6 тисяч тонн відходів. Це вже той початок, який вже не зупиниться. Тобто люди активно долучаються до сортування органічних відходів. У нас щомісяця збільшується тонаж. За минулий квартал, за третій квартал, власне, зібрано було стільки тонажу органічних відходів, скільки за попередній рік. Окрім відходів, торкнулися теми і збереження водних ресурсів. Представники міського водоканалу запевнили, що життєдайне, що тече львівськими трубами, артезіанська. І відповідна система фільтрації дозволяє сміливо вживати її у побуті. Стічні води також очищуються, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Ця вода потрапляє у річки, із річок. Люди беруть воду для питних потреб, її необхідно очищати. І, звичайно, необхідно пам'ятати про те кожного разу, коли ти відкриваєш кран, про те, що вода ціннісна, і вона зараз є, але через якийсь час її може не стати в наших кранах. Експозиція інтерактивного соціального фотопроекту у центрі Львова триватиме до 7 жовтня. До цього часу кожен охочий може скористатися цією інтерактивною зоною, щоб на власні очі побачити, як людина впливає на стан екології та що вартує зробити, аби зберегти навколишнє середовище. Давид Берішвілі, Максим Ощіпко, «Правда тут, Львів».